Так, Костя, а ну давай, веди нас, покажи, де ви починали торгувати, Світуля. А то все Світуля розказує. Це треба на той край іти, так? Да? А тут виходить? А це тут все домашнє, все при сільські це приводять, все домашнє, огурчики, помідорчики, виноград. От дивіться, які помідорки класні, жовтенькі. Маліна, дерево. А маліна по чому? Ага, кілограмчик. Да. Грушки. Все домашні. Кукуруза, Костя, дивись, він є ще, дивись. Кукурузу продають навіть. Надо буде йти назад, треба взяти. По чому кукуруза? А, 10 гривень. Давайте 10 качанів. О. А це, свята хотіла, кожина, каже, вчора побачила, що їли. Да, продається ще. Да, вроді би молоденька, да? Да, а ну, не дуже тверда, щоб... Ні. Коротше, ми йшли, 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 кукурузу знайшли, да? Да. А Світулю де потеряли? А Світуля працює. Світуля працює. Почем ваші помідорки? Почем ваші помідорки? 70, да? Так, а Костя 10 штук качанів бере. Так, да, гарненьку давайте. Самі гарненькі. Не виходь на дорогу, а сюди назад. А сюди йди. Світуля буде кукурузу їсти. Сюди назад, сюди йди. Вертайся сюди. Бачиш людей? Так, Костя, йдемо далі, да? Далі? Так, дівчата, почем? По 30 у дівчат. Огірки почем, дівчата? 50, да? Так. 50. Так, ідемо, ідемо, Костенька. Ідемо. Коротше, центральний проход. А тут Костя всіх знає, да? А хто мене не знає? Так, а, це ваша Ксюша, Оксана. Чи є тут Оксана? Оксана. Привет! Здравствуйте! Здравствуйте! Хорошо? Как дела? Пришли от Светы до тебя. Чи ж Светы до мене прийшли? Да. Що їй передати ті? Діловашки. Вона якраз зайнята. Да, вона працює. Торгує. Торгує, да. Мене прислало до тебе. А чим вона торгує? Всім, все, що є. Рибкою, молотолочкою, да, все є. Все, що на родині, все є. А подруги нема волосовки, да? Рулета подруги передати. Що передати? Треба до неї? Що передати їй? А їй передавай. Передаю їй привіт. Жди мене, я до тебе як прийду в гості. 10 рулетів мені нарізати. Всі, щоб я її зробила, щоб я все провірила. Рулети з ікрою. Моя подружка любимая. Чуєте, Оксана, а скільки ви Світу знаєте? От цікаво. Відколи прийшла на Привоз, Світа від того дня і знаю. Ну скільки? Ми земляки, ми з Кривого озера спознанки. Дуже довго. А, дуже довго, так? Да? З перших днів. І ви тут з перших днів стоїте чи ні? Ну я вже стою 15 років роботи на Привозі. От до цього місця? Ні, там я робила на дорозі і тепер зараз тут. В одного хазяїна працюю, в одного шефа працюю 15 років більше. Понятно. Да. Короче, ми йдемо дивитися, де Світуля працювала, Костя раньше, хоче да? розказати. Да. Подивимося, де вони там тюркою торгували. Стояла тут у холодильнику в синій палатці. Ми сиділи там з нею, як на вокзалі, і Костя теж. Замерзали, сиділи. Це зараз подивимося, так, Костя? Там приходила до мене грітися, кофе, чай. Да, була палаточка, один холодильник. І так стояла, отак, іщина, моя подружка. Так, йдемо, Костік, подивимось. Все, Ксюша. Пройшли годи швидко, так? Швидко. Все, заходите. Добре. Да, привіт, тільки вам привіт. Світушки, привіт. Пішли, а, це ж Віку, да? Да? Віку, да. Світа казала. Що тут у Віки? Оля, добрий день. Да. О, тут, тут така все, краса, все, вообще, так. Да? Гори, гори. Тут, дивіться, скільки всього свіженького, гарненького. Помідорка, огурчики, да, помідорки закривати. Хто не закрив і ще не позакривав баночки, можна купляти, вибирати. У Вікулі. Синій, лимон, апельсин, груша, арбуз по 15. Хто не наївся арбуза, приходьте. Все, куди, Костя, далі йдемо? Прямо. Прямо? Ні. Костя кукурузу несе. О, треба було в Оксану. Костя, ну розказуй, де ж ви торгували той тюлькою? А ось цей рілет, це наш був колись рілет. Отут ми починали
тюлькою, бичками, кажу, бичками цими, крилеткою. Рачками, рачки, так, да, ці чорноморські? Рачки, оце тут на курилет. Так, а ви сюди, цю сторону так і дивилися, чи як? Ні, тут було так. А, там проходик був, так? Так, і вас... А, в общем... І тюлька, і що тут? Порожняк, і скомбрія було, все, що... От, це ж у нас там раніше ж були рибний ряд, да, так, виходить? Ану, давай пройдемо. Рибний ряд, он... так ми перейшли оцю. Ось і рибка тут ще є. Так, да, є. Рапанчик, Нідія. Доброго дня вам. А що ти тим ходиш, Кості? Гуляй. Костя розказує, де він торгував зі Світулею, де вони починали. Отут, так, да. Це ж Костя і розказує. Це коврики. Так, тут раків, дивіться, продають. Доброго дня. У чому рачок? 600 кілограмів. Рачки. Це чорноморські. Чорноморські рачок. І раки тут продають, так? Так. І Альончики, раки продають. Альона, це ви, так? Так. А, ось це Альонка. А то все така, йдіть там, Альона, а я не знаю. Світуля працює, нас відправила показати, де вони торгували раніше. В общем, ось тут дивіться, вхід з Преображенської, і тут Світулька стояла. Це сорне Преображенської. Ну так, цю арочку, так. Зразу приходити, і тут раки, рачки. Так, ідемо далі, так, Костя? Так. Ксюша угостила нас кавою. Конечно. Смачною такою. Спасибо. І вам спасибо. Йдемо заходите далі. Да. Мій ресторан. Біжимо до Світульки. Так, Костя, куди ти ведеш нас? На опт. На опт? Так. А, Світуля, тобі Ксюша ще сок передала, да? Так, опт, оптові ряди. Тут треба брати сіткою. Розглянемо картоплю 25 сіткою, дивіться. Давай, Костя. Персик, помідори. Он кавуни даєсть. А капусти скільки мішками, он, сітками такими? Тому треба це приходити всього з утра, з 5 часов до 6. Уже працює, так? Да? Так, да, з 5 часов до 6 вечора. Та ні, пізніше, мабуть, Костя. Ні, з 5 часов до 6. Вони тут і в 7, мабуть, є. Мабуть, вони до 8, чи ні? Ні, чи вони вже виїжджають, чи ще того закривають. Ось така картопля. Сигаретами. Доброго дня, ви нам ціни скажете, які на опт зараз? 23, 25. Це що, картопля? А лук почем? 13. А капуста? 25. Ага. А морковка? Морковка почем? 23. По 20 гривень морковочка. Та й буряк, мабуть, по 20. Так, да, і бурячок. Треба брати цілу сітку. А, і кукуруза. А ну давай кукурузу на опт. А ну. Це ця. По чому кукуруза? 15 гривень? А ти по 10 взяв, так? Да? О, по 10 взяли. На розницю. А, Костя тут все їх знає. Яблуко. Почем яблуко? Алло, сюди. Привіт. Ну, вона чересчур така втягнута. Добрий день. Почем час? 20. По 20, а у бурці 25. Скільки? 35 огірок на опт. Ну, треба теж... Виноград почем у вас? Ящиком, да, брати? 10. А 10 кілограм можна брати. По 35. А виноград? 45. О, така цибулька. А що з нею робити? А це гарпачики, садити весною. Угу. Це весною. Маліна. Кизіл, все є на привозі. О, а це ось, диви, гарбуз який, Кості. Це не гарбуз, тиква. Ну так тиква або гарбуз? Тиква це. По чому груша у вас? 50, 60, 70, 72. А откуда? Вінницька. Вінницька? Да. Куди йдемо? На рибку ще? Да, йдемо на рибку. Ну, пішли на рибку ще, покажеш. Ой-ой-ой. Сколько привет? Все, раз. Що по чому тебе? Скажи.
старший карт. Це теж карт, так? Да? Так, да, це карт. Оцей 160. То село по чому? 80 гривень. Блін. 80. Такий по чому? А сом по чому? Сомик 160, да? Да. Карась по чому? Карась 90. Карасик 90. Ой! Все на чуть. Костя, подивиш, ти як рибак. Костя, рибак. Отдихає. Так, бички свіжі. Рибка, доброго дня вам. Ой, такий бичок ще є, і такий. Так, це що, прянка? 103. Так ціни ж, Костя, дивіться, ціни ж є. Це, смотрите, це пряночка. 130. Це свіжий сардинка, 110. Це на біточки, так? Да? Це малосолочка. 110, хамса 110. Це хамсичка. Угу, я бачу, 150. Костя, а ти що любиш, сільодочку чи хамсичку? Прянку. Прянку любиш? Костя любить прянку, я знаю, дуже любить прянку. А Світуля що любить? А Світулечки, я передам сільодочку з рифлокостиком. Так, Світуля, вам сільодочку передають. Так, Світулі, сільодку. Костя, ти що, прянку будеш? Пряночку. Пряночка з мишняком, нічого? З мишняком. Я знаю. Знаєш? Ну тебе таке підходить. Рибки багато, багато. Є що вибрати. Все, гарного дня вам. І вам гарного є. Дуже хорошо, що ви прийшли до мене. Сіленде, привіт передавайте. Я передамо обов'язково. Якщо вона буде кушати сільодочку, пускай водочкою запиває, тому що там немножко большая доза гіклофоса.